Паризька кліматична угода набула чинності. Вона замінить кіотський протокол. Підписали угоду 197 країн, серед них і Україна. Учасники домовилися до 2100 року не допустити підвищення температури на планеті більш як на 2 градуси. Якщо не вийде, науковці погрожують незворотніми наслідками. Тим часом у Норвегії співробітники інституту Альфреда Вегенера підрахували, температура води в Арктиці піднялася більш ніж на градус. Чим це загрожує регіону? Дивіться далі. Нью Олесун найпівнічніше в світі поселення, де постійно живуть люди. Розташоване воно в Норвегії. Далі самий лише північний полюс. У містечку працює Французько-німецький інститут з арктичних досліджень. Уже чотири роки його співробітники вимірюють температуру води в затоці Конгсфьорд на межі теплих атлантичних і холодних арктичних вод. У цій обсерваторії працює група біологів, які досліджують також і зміни клімату. Вони використовують лабораторію. Для проведення експериментів. Спеціальні труби, що опускають у воду на 11 метрів, збирають зразки води, а в лабораторії їх досліджують. Температура в затоці за останні 10 років підвищилася на більш як один градус. Останню зиму затока не замерзала, хоча раніше вкривалася кригою завтовшки метр. Влітку температура води теж б'є рекорди. Ми помітили, що цього червня температура зросла до 8,3 градуса. Це дуже багато. Таких температур ми не фіксували тут ніколи. Потепління вплине і на флору та фауну регіону. Філіп Фішер припускає, в арктичних водах розпочнеться міграція. Одні організми з'являться, інші перемістяться в теплі атлантичні води. А це докорінно змінить екосистему Арктики. Олександра Чернишук новини на першому.